друзі, на ваші подивіться, яка стильна у нас новинка. Ось такі дуже круті снікерси від бренду Mango. І це є натуральна шкіра. Ось так, дуже класно виглядає. Маємо яскравий червоний елемент і цупка потовщена підошва. Ось так. Мішка буде комфортно фіксуватися всередині за допомогою зручного язичка і також ось таких шнурівочок. Всередині у нас є текстильна підкладочка та устілка. Дуже-дуже м'ягесенька, приємна на дотик і добре фіксуватиме ніжку. Вони нереально стильно виглядають, ось так, так ще й з натуральної шкіри. Щоб вдало обрати розмір для вашого хлопчика, обов'язково дивіться таблиці розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!